осінь – сезон лісових прогулянок та збирання грибів. На Миколаївщині саме в цей період починають реєструвати випадки отруєння грибами. Да, мішково погорілим. Оказалось, що ми зібрали пантерний мухомор. Да, дуже вкусний, прям сочний. Серйозно, сочний, ну вредний. А які симптоми були, що сюди попали? Что-то начало покалывать сердце, тошнить. Ну, тошнить не так, то дыхательные пути, ну, чувствовалось, что тяжело дышать. Пахло грибом, в принципе, тоже как важный аспект, говорят, что если пахнет грибом, значит хороший гриб. Опять же, миф разрушен, вот, в принципе, вот здесь вот, в этих стенах. Але бажаючих поласувати грибочками не менше. Тож як правильно ходити по гриби та яка небезпека можлива при їх вживанні? Собирая грибы, вы должны в них разбираться, знать, какой гриб съедобный, условно съедобный, несъедобный. Условно съедобные грибы, их когда разломить, они называются еще млечным, выделяют вот этот млечный сок. При правильній термічній обробці їх можна вживати. В нашому регіоні найпоширеніше з'їсти в них – маслюки. Отруйні – це мухомори та бліда поганка, яка становить велику небезпеку. Яд із блідної поганки, він не підвигається термічній обробці і сушенню. Тобто ці гриби категорично не можна їсти. Є гриби, наприклад, стрічки, в яких токсичні вещества, тобто яди, попадають в воду. Тобто при виваренні, вимачуванні, они туда попадают. Поэтому эти грибы необходимо вымачивать, вываривать. И ни в коем случае нельзя употреблять пищу вот этот бульон. Есть еще грибы группы мухоморов, там их есть много видов, в которых отравление возникает через полчаса. Это может возникнуть галлюцинации, бред, неадекватное поведение, тоже тошнота, рвота и понос. И длится это отравление около 3 часов, то есть это как бы не опасно. Но все равно необходимо обратиться за помощью. Але небезпечними можуть бути і їстівні гриби. Можна і съедобними отравитися. Необхідно пам'ятати про те, що гриби можуть рости вдоль дороги, автотраси, возле підприємств, які мають токсичні вещества, вибрасують. Вони можуть себе накоплювати. Взагалі гриби не бажано вживати людям з хронічними захворюваннями травної системи та дітям. То ні в коєму випадку не можна употребляти гриби дітям. Беременным женщинам, кормящим, потому что яды попадают в молоко. До 8 лет вообще детям не рекомендуют употреблять грибы в пищу. У них несовершенная пищеварительная система и нет тех ферментов, которые необходимы для переваривания. Найчастіше реєструють групові отруєння грибами. Якщо ви з'їли гриби, вас мають занепокоїти наступні симптоми. Тошнота, рвота, понос. Понос може бути водянистий, з примісю слизи, крові, болі в животі, розвивається сильна слабость, недомагання. Температура може бути 37-37,1. Висока температура, як при кишечних інфекціях, там 38-39, такої немає. Також можуть бути болі у м'язах. Неякісний гриб може заявити про себе через 6-8 годин за добу, а іноді і більше. В цьому випадку треба не зволікати. Якщо виникли перші признаки, що необхідно? Це промити жлудок, прийняти активірний уголь, якщо є можливість прийняти слабительне, зробити очистительну клізму і звернутися за медичною допомогою. Подумайте, що вам принесе вживання грибів – користь, задоволення чи шкоду. Тому не забувайте про елементарну профілактику. Лучше гриби не употреблять те, которые вы не знаете. Если вы разбираетесь в грибах, тогда другое дело брать, там, лучше всего, конечно, маслята, белый гриб. И ни в коем случае сырыми не пробовать грибы. Лікарі також наголошують, що гриби та алкоголь краще не поєднувати. Шкідливі речовини так швидше потрапляють у кров. Отже, обираючи гриби для свого столу, будьте обачні.